Цьогоріч учасниками чемпіонату України з фріфайту у розділі ЛФ серед молодших та старших юнаків стали представники із 6 областей України. Серед них 12 борців тернопільського характерника, які змагалися у двох вікових категоріях. У підсумку володарями нагород найвищої проби стали Максим Каплиш та Павло Пашковський. Срібло змагань дісталось Олександру Небесному, Арсену Кохаренку та Назару Улішаку. Третє призове місце – у Євгена Кулініка та Дмитра Бойка. Фріфайт виховує у мене характер, волю до перемоги, силу духу. Я старався до цього, тренувався з початку літа і став чемпіоном. Я займаюся з фріфайтом з 2 класу, займаюся вже 6 років, мені дуже подобається цей вид спорту. Перед кожним боєм виходити, це страшно, переживаю. Суперник виявився дійсно сильним. Чи ти так, якщо ти бачив, як він змагався, зрозумів, що ти зможеш все-таки перемогти? Чи це завжди залишається загадкою? Ну, раніше я в нього програвав, тим хотів в нього перемогти, у мене це вийшло, але в фіналі не вдалося перемогти, і тому став віце-чемпіоном. Я дуже довго до цього йшов, тренувався, щоб зайняти перше місце, але мені не вдалося в зв'язку з травмою. Ну, нічого, на других змаганнях виграєш, все ще попереду. Фріфайт мені подобається тим, що тут загартовується сила духу, характер, дисципліна насамперед. Мені дуже подобається фріфайт тим, що тут я навчився самозахищатися і загартовую себе. Встигаєш вчитися і займатися спортом? Я встигаю це все робити. Тренер тернопільських фріфайтерів результатами своїх підопічних задоволений. Каже, що попри великі навантаження, хлопці не шкодують, що займаються цим видом єдиноборств. Хлопці, більша половина з них брали участь перший раз на чемпіонаті України, тобто вони, можна сказати, молоді, сирі їх називають в спорті, але дійшли далеко, мали по 2 бої до того, як боротися, хто боровся за золото, там, а дехто мав і по 2 бої до того, щоб стати срібним призером чи бронзовим. Було багато учасників, точну кількість не можу сказати, але знаю, що було поза 100 людей, і відповідно, дуже цікаві були змагання, і вони були, бачив, що залишили в хлопців навіть ті, що програли, отримали поразки, тобто певний слід. І думаю, маю надію, що їх це більше змотивує до занять спортом, більш відповідальніше до цього. У нас це, хоча це, як кажуть діти, і вони хочуть і в комп'ютер пограти, і посачкувати, і так далі. Але більшість з них молодці, бо тому що дуже довго багато хто з них йшов. Дехто тренується в мене з 4,5 років, дехто тренується в мене з 5, 6, 8 років. Тобто хлопці, декого я сам привів в зал, просто були поруч, запропонував, вони пішли зі мною, довірились і вже йдуть зі мною певну кількість років поруч. На черзі у команди підготовка до наступних змагань – чемпіонату України серед дорослих та юніорів у розділі РФ та столичного триденного всеукраїнського меморіального турніру «Захисник вітчизни». Юрій Луговий, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.